Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін віддавав накази і контролював удари по об'єктах хуситів у Ємені з лікарні за допомогою повного набору захищених засобів зв'язку. Про це повідомило CNN із посиланням на заяву високопоставленого представника Пентагону. Сьогодні міністр Остін віддав Сенткам, центральне командування Збройних сил США. Наказ про нанесення ударів і контролював ситуацію в режимі реального часу за допомогою повного набору захищених засобів зв'язку. Після ударів він поспілкувався з Радою національної безпеки, головою і командувачем Сенткам, щоб провести первинну оцінку наслідків ударів.